Колись помилково людину було названо вінцем природи. Мовляв, її мислительні процеси та вміння аналізувати свою діяльність, формуючи власний досвід, поставили її попереду всього. Чомусь закрили очі на те, що лише людина здатна організувати війну і винищувати мільйони собі подібних, нескінченно зраджувати та обманювати, перекручувати історію на власну користь. А ще людина надзвичайно зарозуміла. Вона була впевнена, що втримає, подаровані тим, хто вище всього, важелі впливу на життя. За переоцінку власних сил неминуче доводиться платити, а ціна питання залежить від того, як далеко людина заходить зі своєю зарозумілістю. За аварію на Чорнобильській атомній електростанції 26 квітня 1986 року людина платить і досі сотнями життів. Приводами стали Чорнобиль та Прип'ять. Поліська природа на довгі роки стала джерелом смертельної отрути. Вже 25 років ми шануємо пам'ять тих, хто одразу кинувся рятувати колись велику країну. Далеко не всі усвідомлювали наслідки свого перебування в 30-кілометровій зоні, а про ризик для здоров'я знали одиниці. Прилуцький район оминула страшна радіоактивна хмара, але його жителі взяли безпосередню участь в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. 821 людина носить статус чорнобильця. Більше 50 ліквідаторів з невеликого Ладана. За 25 років ініціативна група у складі чорнобильців Івана Карпуші та Миколи Дейка, ліквідаторів першої категорії, та Володимира Костриці, ліквідатора другої категорії, порушила питання про необхідність створення знаку, що символізує скорботне чорнобильське минуле. За підтримки голови Прилуцької райдержадміністрації Олега Нестеренка, директора Пошспецмаш Олега Вір'янова та голови селищної ради Ладана Віталія Островерхого стало можливим створення стели. У роковини трагедії її урочисто відкрили. Олег Нестеренко про ліквідацію знає не з розповідей та газет, а з власного досвіду. На той час йому було трохи більше 20, а тому зрозуміти масштаб трагедії було важко. Поміж тим, керівництвом країни довгий час приховувалась правда від народу. Пригадує, як навіть отримав догану за те, що не користувався захисною маскою. Урок Чорнобиля називає очевидним. У нас нащадків вчить тому, що хоч і мирний атом, але це атом, а тому треба з ним дійсно по-російськи обращатися, да? Саме тим чином, як потрібно. Депутат Чернігівської обласної ради Олег Вір'янов впевнений, що дорога до пам'ятної стели не заросте ніколи. Адже, зневажаючи пам'ять тих, хто віддав власне життя заради наступних поколінь, ми зневажаємо самі себе. Открытие монумента – это действительно знаковое событие, и сюда должны приходить наши дети, внуки, и мы им должны рассказывать о подвиге тех людей, которые непосредственно принимали участие в ліквідації аварії. До підніжжя пам'ятної стели ліквідаторам-ладанчанам одразу поклали море квітів. Згадували їх імена та беззаперечний подвиг. Поруч стояли чорнобильці, які називають себе повністю викресленими державою зі списку достойних кращого життя. За короткою виявилася пам'ять держави. Невеликий Ладан виявився набагато вдячнішим. Вони, ризикуючи власним життям і здоров'ям, гідно виконували свій службовий та громадський обов'язок. Не відступили в бою з атомом. Ми вдячні їм за це.